Це вже четвертий етап змагань серед представників миколаївських ЗМІ після пляжного волейболу, бадмінтону та настінного тенісу. Голова Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів Анатолій Біоношко каже, що ювілейна спартакіада присвячена передолімпійському сезону Олімпіаді 2020, яка має відбутись у Токіо. Зараз ситуація така, що все менше і менше засобів масової інформації залишається, але з десяток ЗМІ миколаївських беруть участь, залюбки в цій спартакіаді, в тому числі і газети, і телекомпанії. Приємно, що і телеканал «Миколаїв» бере участь, НКТВ. От зараз дебютує телекомпанія «Март». За підсумками змагань з міні-футболу, перше місце посіла телекомпанія «Март», здобувши перемогу в усіх зіграних матчах. Друге місце посів НКТВ, які на своєму рахунку мають одну поразку. Третє місце здобув телеканал «ЮА Миколаїв», оператор якого Василь Філімон був визнаний кращим гравцем цього турніру. Я дуже здивувався, тому що насправді були дуже... В минулі роки дуже було тяжко там змагатись, бо команд було більше 10. Конкуренція була такому рівні, що це просто враження, самі барвисті, самі яскраві, самі дуже контрастні. Тому що я завжди приймаю, вже багато років приймаю участь у спартакіаді, беру участь у спартакіаді. І для мене це дуже важливо, тому що, по-перше, спартакіада – це не просто змагання між людьми, там, якому є переможець і якби, той, хто програв. Загалом ми проводимо змагання з 14 видів спартакіади. Переважно це як це олімпійські дисципліни. Пріоритет в цьому напрямку належить саме Олімпіаді, тому що ми ці змагання проводимо спільно із регіональним відділенням Миколаївського Олімпійського комітету України. Ми плануємо ще на літніх майданчиках провести змагання і з тенісу, і з волейболу, а потім ми переходимо в зал, де будуть дуже не менш цікаві змагання і з плавання, і з кульової стрільби, і з баскетболу. Тобто такий у нас буде насичений кінець року. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.